Торгівля наркотиками активізувалася у Бердянську. Про це розповів Суспільному заступник голови районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, відбувається це завуальовано через специфічні повідомлення у місцевих телеграм-каналах. Пропонується робота, причому вона пропонується за такою назвою, типа треба розвантажити машину чи допомогти там прибратися в дворі, тобто пропонують якусь некваліфіковану роботу чи підробіток. Якщо за тим анонсом звернутися до ініціаторів таких оголошень, то вони відповідно одразу кажуть, що треба за десь $800 на тиждень розвозити по місту наркотики, робити закладки. Щодня з'являються нові повідомлення, потім ці акаунти видаляються, їх немає, їх видаляють, банять. Для тих, у кого є гроші і хто взагалі схильний до зживання наркотичних засобів. А ми ж розуміємо, що дуже багато росіян, а особливо цікаві там національності, інгуші, там, дагестанці, осетіни, вони ж і там полюбляли вживати наркотики. Тому і разом із ними, так би мовити, переїхав цей бізнес.